Дорогі друзі, прошу п'ять хвилин вашої уваги. Коли народився Ісус Христос, читаємо в Євангелії від Луки, на небі з ангелом з'явилася велика сила небесного війська, яка хвалила Бога і казала: Слава Богу, на висоті, на землі мир у людях добра воля. До чого я? Зверніть увагу на землі мир, коли виконані дві Умови. Перша, коли слава Богу і Він на висоті, і друга, коли люди мають добру волю, тобто право вільно робити свій вибір. Чим більше існує світ, тим більше людина не хоче Бога ставити на висоту, але на першість висуває себе, своє я, і щоб утвердитись, підкорює навіть волю інших. Застосовує хитрість, обман, насилля і навіть масові вбивства. Царство Боже і влада Божа поставлена по-іншому: любов, милосердя, правда і вільний вибір людини, навіть якщо людина і не вибирає його. Бог лише закликає. І ми читаємо в Біблії. В старому заповіті п'ята книга Моїсея 30.19. Життя та смерть дав я перед вами благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти і насіння твоє. Про Ісуса Христа написано так. Івана 7:37: що останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав. Коли прагне, хто з вас нехай прийде до мене та п'є, лише з Богом людина буде мати повноту щастя і вічне життя. Тому в заключній книзі Біблії в останньому розділі Іван, звертаючись, каже, об'явлення 22.17: А дух і невіста говорить: тобто, церква, прийди! Хто чує, хай каже, прийди. хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере дармо. Залишається індивідуально вибір за нам. Переконаний, що ніхто ніколи не зможе поставити націю на коліна, якщо люди добровільно схиляють коліна перед Богом. Згадайте історію ізраїльського народу за часів Ісуса Навина. В 10 розділі написано, що проти нього змовилось п'ять потужних царств аморейських. Але Господь промовив: не бійся я з тобою! І в результаті Бог навів таку паніку на ворога, що написано, що навіть градове каміння доганяло і било їх. Било військо і впало більше від поразки Божої, як від меча ізраїльтян. Я невимовно зрадів, коли вчора прочитав прислане повідомлення із фронту. Зачитаю. Поступила така інформація від наших солдатів, які на передовій, що вони просто втрачають фізичну силу, не сплять ні вдень ні вночі, а боротися треба. І вони дуже просять, щоб за них посилили молитви, тому що вони свідкують про те, що вони дуже відчувають духовну підтримку. Бувають моменти, що приходить така сила, що вони не можуть зрозуміти, звідки вона береться, що ця сила не людська. Тому закликаємо всіх молитися і не тільки за себе, і за свої родини, але й за тих, хто бореться, щоб нам було добре. Слава Богу, Бог сильний і Бог живий. Також повідомлю наступне: сьогодні церква відкрила свої двері і готова служити не лише словом, але й ділом. Християни західної частини приймають по домівках евакуйованих людей, надають нічліг, їжу, одяг і все необхідне для тимчасового перебування. Церкви слугують пунктами допомоги. У разі необхідності ми не стримаємо руку, щоб поділитися останнім кусенням хліба із ближнім. У разі потреби звертайтеся, пишіть, чим зможемо, допоможемо. Відповідні адреси і контакти вказані під відео. Бережіть себе, бережіть рідних, бережіть серце. Щоб не укрінився якийсь гнів або якась ненависть, молімось за президента та парламент. з Богом.